2020 року представники «Полтаваобленерго» зробили договір на відшкодування витрат за використання їхніх опор. На протязі 15 років ми відбудовували вуличне освітлення по всіх селах і поселищах. Отримували технічні умови. Все вуличне освітлення робилося по проекту. Отримали технічні умови. «Полтаваобленерго» погоджували проект, давали доступ, усе. Ми виконували всі їхні вказівки. В технічних умовах ніде не було написано, що опори будуть платні у них. Тепер, коли побудували вся область вуличне освітлення, всі голови громад, вони бачать, що тут можна мільйони заробити. І воно до цього йде. І беруть за кожну опору 18 гривень. Це нормальна ціна. Відкіля вона взялася, хто знає. На сьогоднішній день вони вже, вроді би, зменшили до 3 гривень. Тож, на який механізм розрахунку. На сьогоднішній день ми їм дали дозвіл на реконструкцію вуличного, на реконструкцію їхніх мереж у селищі Чутово. Вони виконали цю реконструкцію. Було вуличне освітлення, тепер немає.